Це торговий центр «Мануфактура» у Лодзі. Але зараз я хочу показати в цьому закладі сектор туалетів. Чого? Зараз порахуємо, скільки їх тут. Значить, це Ашан. Туалет для матері і дитини. Потім туалет жіночий. Потім туалет для інвалідів. Потім для чоловіків. І потім для батька і дитини. От такий от туалет для царства.